Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкрити». З вами Анна Горбанчук. Сьогодні ми поговоримо про тероборону, світломаскування та інформаційну безпеку. В наших гостях Андрій Шульга, представник регіонального управління сил ТРО «Схід». Доброго дня. Андрію, я вас вітаю. Ну що ж, можна трохи в двох словах про оперативну інформацію на Дніпропетровщині? За сьогоднішню ніч відносно спокійно було. Було оголошено декілька разів повітряна небезпека, але без обстрілів. І окупантів? І звичайно, що жодна нога окупанта на нашу землю в Дніпропетровській області не вступила. Давайте трохи про тероборону. Чи досі люди долучаються? Чи вже, так би мовити, пропав той наплив, який був в першій хвилі, такий емоційній? Звичайно, що дуже багато зараз бажаючих людей приєднатися, як і завжди. Але наплив став менше тільки по одній причині, тому що вже майже на 100% всі підрозділи територіальної оборони укомплектовані. І зараз вже ми беремо тих людей, цікавлять нас ті люди, які мають спеціальності унікальні – сапери, медики, і такі інші. Як, до речі, багато жінок в теробороні? Жінок відносно багато прийшло. З початку війни до нас відразу прийшли всі військовозобов'язані медики долучатись до територіальної оборони. Ми, звичайно, що їх взяли, вони мають великий досвід. І звичайно, що дуже багато жінок прийшло також, які не мають жодного досвіду, але виявили бажання служити в територіальній обороні. І зараз вони також прийняті і також виконують ті чи інші функції. Якщо приблизно десь у відсотках, 5% є, чи то багато навіть? Ні, я думаю, що десь 10-15% жінок. Ого! Так. Це круто. Розкажіть, будь ласка, про навчання тероборони, адже багато людей прийшло зовсім без досвіду. В нашій області, звичайно, дуже пощастило в цьому плані, тому що ми бачимо, що в Харківській, Київській області не було часу навчати так, як потрібно підрозділи, вони вже навчались в бою. То у нас був час провести і індивідуальні заняття з кожним бійцем, який прийшов до територіальної оборони, з кожним кандидатом, з кожною людиною, яка приєдналась. Звичайно, що в складі підрозділів також це і взводні, і ротні тактичні навчання, все це було проведено, тактична медицина, вогнева підготовка, і такі інші. Наскільки вдячні волонтерам наші захисники? Волонтерам ми безмежно вдячні. Ми бачимо зараз повністю всі люди, всі мешканці нашої країни, нашої області, всі мобілізувались. Навіть ті, хто не пішли служити, вони всі прикладають максимум зусиль, щоб допомогти нашій армії, нашій країні, допомогти не тільки фінансово, допомогти фізично. Ніхто себе не шкодує, свій час, всі дуже-дуже допомагають і армії. І саме головне, що люди допомагають друг другу. Вони допомагають тим, хто евакуйовані з територій, де були обстріли, де були запеклі бої. І звісно, що це не може не радувати, і ми дуже вдячні всім волонтерам. До речі, ті чоловіки, які по здоров'ю непридатні служити, можна трохи даніше, як вони ще можуть допомогти? Волонтерити, переселенцям допомагати, також гуманітарка, як ще можна? Звичайно, так. Вони можуть допомагати, як і волонтерством, вони можуть допомагати. Я вважаю, що дуже важлива допомога на сьогоднішній день – це робота тих людей. Все одно всі працюють. Можливо, хтось непридатний по стану здоров'я. Дуже багато в IT-сфері молодих людей, які непридатні за станом здоров'я. Але вони працюють, вони заробляють кошти і платять податки. Це також дуже важливо зараз. Давайте про світломаскування вкотре. Однак все ж у нас з цим ситуація не найкраща. Що таке світломаскування? Навіщо воно потрібне? Світломаскування, насправді, на сьогоднішній день стало все набагато краще, ніж було в перші дні, але ми бачимо, що деякі люди все-таки не приймають міри щодо маскування їхніх осель, світломаскування. Це, насправді, не дуже важко. Можна заклеїти вікна чим завгодно – тканиною, якимось одіялом або ще чимось. Це не обов'язково чорна стрічка, яку зараз відносно важко десь знайти. Тому, дійсно, зараз це важливо. А ще саме головне, що це не повинно дійти до якогось фанатизму, тому що одні люди ігнорують, інші, навпаки, дуже сильно до цього відповідально ставляться, і це іноді приводить до травматизму.
дійсно. Ну, наприклад, багато людей в під'їздах, там голови ОСББ вимикають світло, вимикають ліфти під час обстрілу. І потім ті люди, які повинні прийти в підвальні приміщення, да, в укриття, вони просто не бачать, куди йти, вони падають, травмуються. Тому, напевно, краще зібратись людям, мешканцям під'їздів багатоквартирних будинків, все заклеїти, всі вікна, і залишати світло, ліфтом не користуватися, а світло залишати в під'їзді, щоб можна було бачити, куди йдеш. Як воно допоможе саме от заклеювання? Ага, це ми про світломаскування, бачите, я вже переходжу, не буду квапитися. Можете пояснити, навіщо це потрібно? Бо, от, наприклад, у мене таке уявлення. Ну, невже у нашого ворога нам немає там GPS-у чи так далі? Невже воно працює? Звичайно, що всі, зазвичай всі артобстріли або авіабомбардування, всі вони відпрацьовують по координатам. Але ми розуміємо, що можуть бути коригувальники на нашій території, і їм буде допомагати те чи інше світло скоординувати дії противника. Я дуже хотів би сподіватися, що в нас таких немає, в нашій області всі патріоти, і ніхто не зраджує нашу країну. Але якщо такі є, то їм буде набагато важче робити коригування артобстрілів або авіаобстрілів, якщо немає до чого прив'язатись, немає ніяких орієнтирів світлових вночі. Скажіть, будь ласка, ви заговорили за інформаційну безпеку. І ще раз, що можна знімати, що можна викладати, наскільки не можна там, да, напрямок взагалі розказувати, або ж це повинна бути точна адреса, що не можна? Ну, звичайно, точну адресу не можна говорити. Це не можна говорити по телефону. Коли люди десь мешкають з якимись об'єктами критичної інфраструктури і бачать, що туди було влучання артилерії або ракетний обстріл, або ще там авіабомбардування, то, звичайно, що бажано не повідомляти нікому не про пошкодження, про те, куди влучили, щоб не допомогти противнику скоригувати свій вогонь. Ну і, звісно, що дуже важливо не робити взагалі ніяких фотографій і не перекидувати їх в різні чати. Це можуть бути чати тих же самих і навчальних закладів, і міські сайти. Тому нікуди не потрібно скидувати ці фотографії, і навіть один одному, тому що люди іноді діляться такою інформацією. Це може попливати також на нас, на наш стан і допомогти противнику. Ще один такий дуже суперечливий момент – заклеювати вікна так скотчем. Тут відразу хочу процитувати, буквально вчора, так, про там, де йдуть бойові дії. Так, усі троє, так, родина втратили зір через осколки, отримали поранення рук, обличчя, сильні опіки шкіри. Сім'ю витягли з-під уламків. Ми вирішили, так, от я цитую, ми вирішили порвати маму, я зробив двосторонню операцію від катаракти, операція була дуже складною, через рани, через шматок скла в одному оці. Оце, щоб такого не було, треба заклеювати вікна скотчем. Так, звичайно. Насправді це дуже нелегка процедура, тому треба відповідально до неї ставитись. Те, що я бачу, дуже багато людей заклеїли вікна навкрест скотчем, да, там два моточка зробили і вважають, що все, вони захищені. Насправді ні. Потрібно повністю заклеювати всю площу скла з клейкою лентою, да, скотчем. І ще дуже було б непогано, якщо б вони ще завішували на відкосах якоюсь цупкою тканиною, щоб це було і скотч, і тканина. Ну, в разі там на ніч або ще на якийсь час, коли зазвичай ми бачимо, що приблизно в один і той же час у нас оголошується авіанебезпека, да, повітряна небезпека. Тому дійсно от треба, щоб було більш відповідально до цього люди ставились. І, звичайно, що правило двох стін ніхто не відміняв. Якщо чуєте авіанебезпеку, повітряну небезпеку, то краще відійти кудись в коридор, а взагалі краще бути в підвалі. Ще уточню по вікнам. Як працюють, якщо є на вікнах рулети або ж просто, ну, штори, гардіни, воно не стримує? Ну, звичайно, якщо буде влучання дуже поруч, то від осколків або від частин металевих воно не допоможе. Але якщо це просто вибухова хвиля, то, звичайно, що люба тканина, штори, гардіни, все допомагає і також скотч. Так, дивіться, зараз оголошена тривога.
Тож, будь ласка, всі терміново пройдіть в укриття. У мене буквально наступне питання було, люди почали ігнорувати сирену. Нагадайте, що це не можна, чому не можна так робити? І тут сирена. Можна коротесенько, чому не можна зараз ігнорувати тривогу, а вона прямо зараз. І біжимо також у підвал нашої редакції. Ну, тривогу не повинні ігнорувати ніхто, і звичайно, що всі, хто знаходяться на вулиці, всі, хто знаходяться в приміщеннях, краще прийти в бомбосховище, тому що противник проводить зараз активізацію своїх авіаударів. Ну що ж, ми точно переможемо. Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Будь ласка, терміново біжіть в укриття, не ігноруйте тривогу. З вами була Анна Грабанчук, Андрій Шульга, представник регіонального управління сил ТРО «Схід». Будь ласка, бережіть себе. Телеканал відкритий. Все буде Україна!